Так, друзі, у нас трошки такий невеличкий морозець, але приємно. Друзі, не знаю, яким мене дивом, аж сюди занесок. Ось, бачите, коло ялинки. І був сигнальчик. Друзі, ви тільки гляньте, коло зараз хрестика камрад знайшов, а яка глибина. Бачу, друзі, вам сподобалася така тема, як ходити по Київській Русі, якісь ранні слов'яни, і щоб вам показувати гарні цікаві речі. До речі, сьогодні я не сам, а з другом, який приїхав з запорізького напрямку. Так що має сьогодні день вільного. Разом сьогодні походимо та щось пошукаємо цікаве та незвичне. Слава Україні! Ми розпочинаємо. Друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, ви готові? Друзі, ви тільки гляньте, кого зараз хрестика камрад знайшов, а яка глибина. Ну я що знаю, штик тут точно. Ви тільки гляньте на цього красунчика. Ви ще гляньте. Оце да. Який хрестик класний. Ов'яниста бронза. Крутяк. Наскільки я знаю, раніше мені писали за такі хрестики, що це 11-12 століття. І зараз за одне покажу вістря, яке знайшов Конрад, тільки зайшов і попався. Ну що ж, вітаємо його з першою такою гарною знахідкою. Вау. Ого, яке вістря. Оце да. Я ще поки, друзі, пустий. Поки пустий. Тримай, вітаю, класно. І так, друзі, у нас трошки такий невеличкий морозець, але приємно ходити, тому що болото не буде взагалі наліпати ні на взуття, ні на рукавички. Ну що ж, друзі, нарешті в мене є толковий сигнальчик, ви тільки гляньте. Здається, що був браслет, або я не знаю. Ну, дивіться, який механізм зроблений. Тобто воно рухається в різні сторони. А патина яка красива, зелена. Гарно. Гарно, пізніше всі знахідки відмию і, звичайно, що вам обов'язково покажу. Ну що ж найкраще, нарешті, в мене теж був сигнальчик, і ви бачите, що це, дивіться. Хрестичок з вушком, так, з вушком. Я теж його взагалі, друзі, не чистив, нічого. Але, дивіться, приємно. Я думав, що тут теж великою частотою без сенсу ходити, треба меншою. Ну, взагалі, можна сказати, що я трошки почав хвилюватися, що велика частота взагалі геть нічого не бачить. Бачить, друзі, але потрібно, напевно, скоріше за все, помалу ходити. Ну що, непогано, забираємо. До речі, друзі, вже починає потихесеньку сніжок, та в нас сьогодні в планах походити до вечора. Що з цього вийде, не знаю. Ну, якщо є ось така гарна, чудова знахідка, дивіться, то значить, мені здається, коп має вдатися. Неодмінно під кінець всі знахідки помию та вам покажу. Продовжуємо далі шукати. Ну що ж, друзі, тому де я був, знайшов кусочок браслета. Нічого такого особливого, пізніше вам покажу. І зараз в мене є класна знахідка. Дійсно, це класна знахідка. І ми зараз будемо з вами, друзі, розпаковувати разом. Так що давайте дивитися. Що я можу сказати, друзі, я не знаю. Глибина не дуже така глибока. І дивіться. Так, для порівняння вам покажу. Керамічка. Кераміка від якогось глечика, якогось посуду розбита. А наша знахідка, друзі, ось. Гляньте, що це? Не знаю. Ну, будемо зараз разом легесенько розпаковувати. Опа. На правий жаль гломати. А що це у нас був? Перстень. Скоріше за все, що, друзі, що саме перстень. Ну, розломатий. А можливо і сережка? Ні, для сережки щось не схоже. Скоріше за все, що перстень. Ну, непогана знахідка. Забираємо та будемо крутитися. А ну, друзі, напишіть, чи ви вже закрили цей сезон 2023, чи ні? Чи ви копаєте до кінця року? Доволі так цікаво буде послухати, бо тому що багато комрадів вже позакривали сезон, які мають змогу копати. Ну що, продовжуємо далі. Друзі, не знаю, яким мене дивом, аж сюди занесок. Ось, бачите, коло ялинки. І був сигнальчик. І взагалі він поверхневий. І дивіться, що вискакує. Не розумію, чи це перстень знову у нас, чи це у нас такий накосничок. Ось ви тільки гляньте. Ну, ось така металопластика. Непогана. До речі, знайшов ще одну частинку малесеньку від браслету. Навіть з малюнками. Пізніше вам покажу. Непогано. Дещо, друзі, вам покажу, я взагалі в захваті. Витягнула знахідка ось цієї нори. І знаєте, що я знайшов перший раз в житті, друзі? Перший раз такої форми. Це бомба-петарда. Дивіться, яке вістря. Це дійсності було вістря. І ось сюди, друзі, ось сюди. Запихалася в нас деревина. Ох, яке воно класне. Яке воно, друзі, класне. Кричу до камрада, він не чує. Хотів йому показати ось таку знахідку. Але це дійсності у нас було вістря. Дивіться, ось сюди деревина запихалася. Ха, круто. Перший раз в житті ось такого знаходжу. Перший раз. Ви можете собі уявити, скільки років знахідці, а вона, бачите, не розсипається. От залишити на повітрі, так, десь на дворі, ось цю знахідку,
через 3 роки вже з неї нічого, друзі, не залишиться. Непогано у нас, друзі, все виходить. Знайшов там трошки металопластики, пізніше вам, звичайно, покажу. Ну, нічого такого особливого, щоб радіти. Пізніше подивимося, що там ще камрад знайшов. Сподіваюся, що ми сьогодні повернемося не пусті. Ну що, тримайте, друзі, за мене кулачки. На сьогодні мета – назбирати хрестиків. Поки що в мене один хресник, хрестик та камрада. Ну що, продовжуємо далі шукати. Був у мене, друзі, сигнальчик і знайшов ось таку штучку. Я от думаю, що це нас, напевно, скоріше за все можливо. Була вуничка. Камрад каже, що може бути хрестик. А ви як думаєте? Ну, така малесенька, інша сторона взагалі, дивіться. Друзі, ніяка. Ну, схоже на луночку, а може бути і хрестик, Бог його знає. Отако краще вам покажу, щоб ви собі бачили. Собираємо. Друзі, ось цю знахідку я вже хотів викидувати на шмуртяк. Добре, що звернув увагу, а це у нас не простий шмурдячок, і це у нас не шнарпнель, а це у нас була бусинка. Ви тільки гляньте. З однієї сторони і з іншої є у нас дирочка. Але цікаво, чи є якісь візерунки, води якого у себе немає. Сьогодні так спішив, друзі, що геть забувся. Ну, пізніше відмию. Або зараз спробую, друзі, сніжком відмити та вам покажу. Хоча б більш-менш, щоб мали собі якісь невеличке таке уявлення, яка бусинка, що до чого. Хоча я вам пізніше все це покажу. Але, можливо, хтось хоче вже подивитися. Ех, друзі, я думаю, що вона посрібана. Більш-менш таке відмив, але все одно величезний бруд ще є. І вона зігнута, на превеликий жаль. Ну, в принципі, що ми хотіли? Техніка їздить, дрова збирають. Ось так, забираємо. Ще гарний такий артефакт. Що ж, друзі, ходимо в мене далі. Зараз вам покажу такий невеличкий шматочок шмурдяку, але це колір. Це колір і це в нас Київська Русь. Або ранні слов'яни, такий не зрозумів. Зараз вам покажу, але те, що я знайшов частинку від ковта, це взагалі шикарно. Ось тут, друзі, я був знайшов ось таку штукенцію. Я не розумію, це звичайно, що піде на шмурдяк, але такий величезний шматочок, дуже дивно, що його не знайшли. І що ви думаєте, буквально ось лише трошки. Був у мене сигнальчик, і ви тільки гляньте, мені здається, що це в нас частина від ковта. Ну, я так думаю, бачите, ось цей верхня частинка. На превеликий жаль, не цілесенький, але зато приємно. Тільки, друзі, знаєте що, колір такий гарний, такий сірий, але я не можу зрозуміти, чи це срібло було, чи це ояниста бронза. Тобто, гарний такий колір. Ще покажу камраду, подивимося, що він скаже на то. Ну що, а ми продовжуємо далі шукати. До речі, в камерада там ще одне вістря попалося, в мене поки що одне. Зато металопластики немало. Ну що ж, друзі, є в мене класний сигнальчик, зараз будемо пробувати онлайн. Напевно, на сьогодні ми... Ось класний, голосний такий. А сьогодні ми будемо вже закінчувати сьогодні пошуки. Вистачає, буде купати. І так, більше половини дня ми на копі. Так, що це може бути, ніс не обіцяю, але сигнал взагалі приємний. Сподіваюся, не гільза. В деяких випадках таке буває. Ну що, кладуємо. Це в нас. Ха, видно постійно. Звідки вони ще тут попадаються, якщо тут вже виходжено в крок? О, я не став бронза чи мідь. Ось таке. Да. Зараз перевірю ще раз. Ні, ну тут вже далі чорний. Ну що ж, будемо на цьому закінчувати наші пошуки. Зараз покажу знахідки камрада, свої вже вдома візьму відмию. І до речі, що я хотів ще показати. Питали мене за наушники. Що за мене наушники? Так що, друзі, зараз покажу, хвилинка вашої уваги. Ось такі наушники, ось такий вхід, в принципі, до блока. А як називаються самі наушники, зараз я вам покажу. В принципі, замовляв на Віоліті, але майстер мені переробив, тобто, вхід спеціально для Деуса. Ось такі. Затримки звуку взагалі немає. Ну, в мене вони вже три роки десь так. Один мінус, бачите, ну, дармантін, це не шкіра, позлізала. Але ходити можна. Ось так. Ну і в принципі, ось такі знахідки камрада, це що у нас? Одне вістря, ви бачили, ось таке кресало. І ще ось таке одне вістря. І по металу пасіці там небагато. В принципі, так, нічого такого особливого.
Так що, друзі, показую вам свій результат. Значить, друзі, так як я обіцяв, показую вам результат. В принципі, він у нас сьогодні вдався взагалі непогано. Ось такого красення, це фаворитніша для мене знахідка, вдалося знайти. Перший раз в житті знаходжу. І це велика мотивація, щоб ходити далі і знаходити ось такі гарні, чудові артефакти. Хрестичок, друзі, теж сподобався. І, друзі, напишіть мені, будь ласка, цікаво кожному ваша думка, що це могло бути? Чи це в нас накосники, чи що? Але ви тільки гляньте, на перстні взагалі не похоже. Ось, ви тільки гляньте, косочок, косочок, луночки, або це у нас був хрестичок, ви тільки гляньте. Ну це просто не шмордяк. І, друзі, буду кожному вдячний за вашу допомогу. А ви як вважаєте, напишіть свої коментарі. Це срібло? Чи просто ов'яниста бронза? Гляньте, яке біле. Ну що, дякую, що переглядали. Всім до побачення. Друзі, бережіть себе.